Хмельничанка Наталія Пасічник вперше зробила щеплення від грипу понад 20 років тому. Останні кілька років купує вакцину, бо щодня має справу з людьми. Воно варте того, бо на ліки я в прошлому році потратила десь до гривень, до 1500. Я задоволена, я завжди переношу цю вакцину нормально. Щеплення знижує ймовірність зараження вірусом та ризики важких ускладнень внаслідок хвороби, стверджують у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Аби вакцинуватися, потрібно звернутися до дільничного лікаря. Саме у нас небезпечне – це грип, який дає оці швидко прогресуючі пневмонії. Отримавши цю щеплення, оце, пацієнт застрахований на 100%, що він пневмонією не захворіє. У Хмельницькому безкоштовно вакцинуватимуть від грипу дітей з малозабезпечених родин. За це у липні проголосували депутати міськради. В нас є 1000 доз саме по нашому центру і, відповідно, трошки менше, тому що ми обслуговуємо більшу кількість населення, перший центр обслуговує меншу кількість і, відповідно, є достатня кількість вакцини ще і в першому центрі. Тому ми навіть би і хотіла, щоб батьки, ті, в кого є хворі дітки, ті з малозабезпечених сімей, звернулись до свого дільничого педіатра. Щоб замовити вакцину в аптеці, необхідно мати направлення від терапевта. Вакцина є в наявності. Коштує 167,60, люди звертаються, ми відпускаємо. Пік захворювання на грип прогнозується наприкінці грудня. Пані Наталія переконана, страховка від хвороби зекономить і гроші, і час. Я піднімаю свій настрій і імунітет, бо я не хворію, і в мене все нормально. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.